Змінити місце реєстрації, не виходячи з дому і навіть в орендованій квартирі. В Україні вже за 10 днів запрацює послуга онлайн-прописки. Для кого буде доступне це нововведення і про які ризики слід пам'ятати, з'ясували наші кореспонденти. По-старому прописка – офіційно місце реєстрації. Як не крути, а ця позначка в паспорті потрібна. І не лише, щоб проголосувати на виборах. При реєстрації дитини, ну і при оформленні в поліклініку. У мене останній раз його спрашували в ЗАГСі. На учобі, в больниці. В принципі, зараз вже куди не зайди, потрібна прописка. Утім, за статистикою, кожен третій українець живе не за місцем реєстрації. Прописка в Харкові, я живу вже 12 років в Києві, то ну, в Харків це незручно їхати. Аби виписатися і прописатися на новому місці, нині треба витратити приблизно тиждень. Зібрати документи, піти в Центр надання адміністративних послуг, якщо коротко – ЦНАП. Чимало хто просто не бажає заглиблюватися в бюрократичні нетрі. Роки багато не хочеться займатися. В уряді обіцяють, уже незабаром для того, щоб змінити місце реєстрації, не треба буде збирати стоси паперів і йти до ЦНАПу. Достатньо буде лише смартфона і 15 хвилин вільного часу. Послуга електронної прописки уже з 17 травня має стати доступною на порталі «Дія». Треба буде заповнити заяву, мовляв, я проживаю за такою-то адресою. Далі до БАНа автоматичну перевірку даних. І вже наступного дня ваше нове місце реєстрації з'явиться в реєстрі Державної міграційної служби. Військкомати і всі державні органи отримають дані по інтернету. Прописатися можна буде навіть не в своїй квартирі, але за згодою власника. Він її теж має надати через «Дію». Буде ця послуга доступна і в мобільному застосунку «Дія», і на веб-порталі. Кому як зручніше, той там і зможе оформлювати. Треба буде вказати, чи треба людині виписатися. Вона вкаже адресу реєстрації нову. Якщо вона є власником, то автоматично ми це перевіримо. Якщо інший власник, там треба буде просто, щоб власник підтвердив свої дані. Спершу прописатися онлайн зможуть лише жителі великих обласних центрів. Згодом і врешті міст і селищ. Та головне, треба мати не паспорт-книжечку, а нову ID-картку. Тому що більш актуальна інформація. І для того, щоб отримати нове місце реєстрації, треба це все підписати, цю заяву, цифровим підписом. Тобто, відповідно, на порталі там це ще можна буде скористатися ключем електронним, а в мобільному застосунку це виключно дієпідпис, а дієпідпис буде доступний лише власникам ID-карт. Онлайн-реєстрація – це швидко, зручно, а можливо, ще й небезпечно, твердять експерти. Адже електронна прописка може дати новий інструмент у руки квартирним аферистам. Ризики існують, особливо враховуючи те, як влаштовані зараз реєстри в Україні. В Україні за останні 2 роки збільшилась кількість рейдерства. А рейдерство нагадається не тільки бриті хлопці з автоматами, це ще й зміни в реєстрах темними чорними нотаріусами, а також чиновниками, які за цими реєстрами слідкують. А приписка – це той самий реєстр. Та й чимало українців державі в смартфоні досі не довіряють. Я поки що паперовому довіряю більше. Смартфон може розрядити, щось з ним трапитись, інтернет відключити. Та в Мінцифрі обіцяють, усі охочі й надалі зможуть користуватися звичними паперовими послугами. Анна Філь, Володимир Самченко, Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал «Інтер».